Здорово. Заїбало. Ну все же надо стоять. Чого ви безбашені? Я зараз бігти буду, а ви пішки йдете. Поняли, бо непонятно просто по-короткі смели. Ukrainian Witness. О, боже мій. Друзі, добрий ранок. Ми сьогодні на Куп'янському напрямку. І якщо ви зараз бачите мене от в цьому омбурдируванні, то це значить, що ви дивитесь новий випуск Ukrainian Witness. І сьогодні ми покажемо вам, як жили під на своїх позиціях. Чому жили? Тому що все дуже просто, тому що їх вже немає в живих, дякуючи нашим Збройним силам. А поїдемо ми на такому прекрасному лімузині, який називається Max Pro. Це дуже серйозна штука, тому що їдемо ми дуже далеко, в дуже небезпечне місце. Лише товщина самого скла там складає декілька сантиметрів. Тому ми вже будемо сідати, а ви поки підписуйтесь на нас, ставте, будь ласка, лайк і поширюйте це відео серед своїх друзів. Лізь давай. Підштовхнути? Ні. Я могла би зараз спати собі в ліжечку, але ж ні, пішла працювати воєнкомом. Кажу, куди ми зараз будемо їхати? Куди? На ноль їдемо, куди їдемо. Бачите, як там файно. Як нас та людьми будуть зустрічати. Зараз взагалі не включайте світло, бо буде. Своє теж потуши. Будемо мандрувати кілометри і кілометри. Так що кінчиться нормально прикиньте. Пішли акуратно, не вдартесь на Зламаєш. А командування, от, що комплектувало бігом роту, та і все, пізда, далі працюємо. Далі готуємося, от, як то кажуть, свята починаються. Треба тримати позиції, відбивати щось нове. Думаю, на свята вони трошки цей. Ні, на свята теж просинаються, вони живчиками стають, працюють. Тобто вони не стоять на місці. Теж вони розуміють, що то і розуміють, як то кажуть, недооцінюй ворога свого. Вони не економлять, бо зараз тишина, блядь, вони, мабуть, їх всі викуєрли. Тобто в нас де економія боєприпасів. Готуємося до чогось більш серйозного. До масштабного контрнаступу. До цього так зранку йдете, так? Ранесенько. Воно вам треба? Ні. Понятно. Знімаєш? Я не знаю, коли ви там підете, це вважайте, ми вже фактично перед самою лінією зіткнення. Бо там далі піхота тільки стоїть. Звідки? Це Радіо Свобода? Ні, мінус. Зараз приїдемо ще до них. До зв'язківців. Поняли, бо непонятно просто по-короткі смели. Ukrainian Witness. Підпишіться, поставте В колокольчик. Ютубі є. Український свідок. Дуже хороший канал. Куди б зараз будемо дивитися, політаємо. Соловей ними захоплюється. Поки не зосередьтесь. А скажіть, ви зараз прямо до літаєте? Так. Ну, вишу над ними, ну, в сірій зоні, як сказати. Наші тут. Де вони, ймовірність для їхнього прориву. Вони вже просто стільки раз пробували прориватися, що мусимо постійно контролювати там деякі ділянки. Ну, кажу, зважаючи на погоду, зараз вже менше вони стали лізти, але все одно ходять поодинокі, там по двоє, по троє. Сьогодні десь буквально перед тим, як ви прийшли півгодини, то один ходив десь біля підбитої техніки, щось шукав. По ньому наші хлопці працювали, то відігнали його десь втік. У них, до речі, також є і така розвідка от, на Мавіках, хоча не так, як у нас. А яка різниця між нашими? Ну, у них в більшості все своє державне. Не таке, якщо ці волонтерські чи там навчання в приватних школах, такого немає. Там на FPV-дронах то, що державні, ті крила, орлани, ланцети, зали. Ну,
продукція державного виробництва, навіть боєприпаси для мавіків з Києва. Держава працює, робить. Що ви думаєте про те, що у нас немає такого? Що сумно? Сумно. А так. Враховуючи на те, що наша армія перша почала використовувати. Так, да, це трошки чисто і сумно, бо ми вже за той час могли багато що зробити, я так вважаю. А епоха мавіків, вони вже ж навчилися все-таки протистояти їм. І всі знають, що співпрацюють з країною, яка випускає ті мавіки. Тобто зараз в них багато дуже різних засобів радіоелектронної боротьби, які заважають нам. Ну, раніше можна було далеко залітати тим мавіком, багато чого зробити ним. Ну, тобто погоди там наробити, а зараз вже не так, зараз вже набагато тяжче що зробити. Таке. Вони типу їх збивають, так? Ну, вони мають глушилки спеціальні, що зв'язок втрачається. Ну, зараз стараємося трохи, зважаючи на те, що їх менше і менше. Думаю, так от 4-5 днів, якщо враховуючи те, що ми скидами займаємося, ми ж все-таки повинні бути там на нулі і далеко залітати їм в тил навіть, там ймовірність втрати більша. Особливо, коли бойові дії активні ведуться. То бувало таке, що день-два бувало таке. Якщо активно велися бойові дії, то кожного дня майже залишалося. Щоб дістатися до місця X, нам потрібно пройти декілька кілометрів ось таким болотом. Але, ну, типу, тут ще, як сказав Саша, більш-менш безпечне місце. Можуть прилітати керовані авіабомби, але, ну, типу, можуть. Потім ми пройдемося трошки вільним полем і аж потім, через декілька кілометрів, ми дістанемося до того місця, задля чого ми, в принципі, зараз і ходимо. Дякую. Ваше здоров'я. Просто заліковний. Ні, дякую. Будеш? Ні. Спасибо. На здоров'я. Ну що, привал закінчено. Тут така дорожка протоптана, я вам скажу. Да. Буває, в таких умовах доводиться нам працювати. Зараз військові отак, отакими протоптаними дорогами ходять щодня, так? Так, не щодня, там стараємося, щодня у нас не виходить робити той весільний футбол, як ми називаємо його. Ото дуже небезпечно. Ці дари висічуть, то стараємося раз в 3, раз в 2 дня, як то виходить. Як то кажуть, якщо 3 штурма, якщо 3 виїзда пройдеш бойових, то все буде добре. Це ви скільки пройдете? Ой, за спиною, не знаю, штурмів, мабуть, 7. 6 з них вдалих, тобто 1 невдалий. Тобто нас розбили тоді групу повністю. На День Незалежності України нашої. Штурмували Вульф Небраску. То там вигрібли пізди недобре. Заїхали десь в 5 годині ранку, в 11 годині дня вся група була 300. Типа, контузія, правда, слава Богу. Ну, різних степенів, середня, важка контузія. Ну, слава Богу, вийшли всі. Вся група наша вийшла тоді. Метрів 200-250 починається. Тобто, типа, лізуть нашу позицію. Все, хлопці, підтримують, молодець. Ось такої роблять касети. Зазвичай касети, аби ми тут не стріляли. Тут касети таку картину робить. Не добіг. Здорово. Да, такое встречаю. Що, Вань? Давно він тут лежить? Ну ви гляньте по його тілі і скажіть, що ви повернете. Місяця 2 точно. Тепер пройдемо дуже швидко його, старайтеся пройти, от, вступати крок в крок, стежки не сходьте, на які от, там є стежка. А це ж які там міни? Протипіхотні, протитанкові.
Тобто, якщо вдруг де будете чути свист в небі, от як будто хтось свистить, прицельте лучше. Бо то летить снаряд, куди він летить, ну, це, типа, тільки йому неізвісно. І там вон далі, видно оцей ліс, і там вон далі лісок, там же після базується. Привіт, Добрий день. Ну, нічого ви безбашені. Да, Я зараз я їм бігти теж буду, а ви говорю. пішки йдете. Та ми просто занадто ліниві. Привіт. Тут вже раніше сиділи спільно, позиція була покинута, прильоти, хуярювали, коригувати буде, а якщо з гранатки, то хуйово. Єднайтеся, єднатися. А то Здоров'я. самі при отці, як то кажуть, її господарі. То я удивлен кажу, що я сьогодні чистий зайшов, ніхуя себе, тобто, типу, і штанів навіть можна і не стирати, блядь. Вже по городі можна ходити. Ну оце от я А то зазвичай отако ноги, що типу, що у вас от чоботи. Отака ситуація. І то прям аж до колін, не знаю, де воно береться, блядь. зараз трошечки підмерзло вже. Мороз то воно. Да, то вже буде легше набагато, а то 3 дня то було ужас. Не можна вчора було вам ходити, але. Не мож... Дощі були, так? Дожі, сніги, оце ж сніг впав, розтопилося, опять каша. Це трохи додому. Вже 2 роки без ротації. Хуярить, от тато піздує 2 роки, я от рік. От чоловік за півроку вже без цього виїзду, тих 3 місяці єбаних. Надо, хлопцям, треба відпочити, а то 5 днів, то не віддих. Да, заходьте, будь ласка. Типу це типа лакшері, що це вважається, чи є? Да. Да? Лакшері. Ну як лакше, середній клас. Середній? Да, середній клас. 3 зірки. Номера є, можна давати. Охуєнно. Очень класно. Посмотрите. Подумати. Там путянки будуть. Хочу рацію буде. Витирайте ноги. А тут їх втирай, не втирайте. Буде. А давайте я туди вон поміщу. Уголочок було б ідеально. Да. Ну це бліндаж связістів, зв'язківців. Наразі ми його облаштували. Ну це у вас типу як, не знаю, це ж, ну ви ж тут не спите, ви просто типу як Тут перекриття. можна спати. Ви тут спите? Ні, тут мені самому страшно спати. Я з медиками. Там більш уютніше і тепліше, коли більше людей. Там так самому ж замерзнути ж можна. Ну, Ну, да. хоча і є тут свічки, але від них така копоть, що можна в чаді тіло. А що, до речі, зі свічками? Ну, що багато людей їх передають на фронт. Є потрібно? свічки, ні, вони тепло дають, без них ми б замерзли, але зараз я вам покажу. Дайте я. От, оце такі свічки є більші, ну від них менше копоті. Вони трохи менше горять, але тепло дають те саме. О, тепло дають те саме. І... Ну, вона полезна штука, без них ну, замерзли. Буржуйки ти ж не поставиш тут, хоча в нас тут є. Бо якщо ти бачила. поставиш буржуйку, це зразу будуть прильоти, зразу ж видно дим буде. Ну, Але ну така свічка вона ж не може прям сильно так нагріти. ну вже тепліше. Вже тепліше. А наскільки їй вистачить? 1,5 години вона горить, годину десь приблизно. Так можна просто руки погріти. Та й все можна погріти. Можна все погріти. Все, постав її назад. Ага. А чим ви займалися до війни? Бруківку лежив. Як вам зараз те, що в Києві ложать там бруківку в цивільних містах? Ну, я вважаю, ну так, кожен там для себе, то хай ложить, а чому би і ні. А в містах то лучше б дійсно, у нас нехватка дронів.
На війну їх треба, блядь. Хай теж притюхають, тоді може будуть думати головою, блядь. Кого Хоча б такого чуєш, А щоб тих, посиділи що хоча сидять б в Верховній 4 дня Раді, такого, блядь. Ну як посиділи? Поробили, попрацювали, не то, що посиділи. Посидіти кожен може. А попрацювати, Тоді от броніку бистріше покупати, війну от, облаштуватися, от коли йде дощ, от ми от перших 2 дні дощ, сніг, і ми це все купаємо. Мене от Сміємося, я поражають сміюсь. за йолки, там 600 мільйонів, да, виділили. Вони геть здуріли. Ну. Та який Новий рік, ну що то, хай собі люди там, може, там собі поставлять. Ну, ніхто його празднувати не буде. Да, ну, то даже, ні, то даже хай собі святкують, це таке, це ж життя ж продовжується, але ну, 600 мільйонів на йолки, ну це бред собачий, ну бред собачий. Ну, у нас дійсно, ну, там треба дрони, от кожен день, от переважно один дрон мінус. Це саме мінімум. Це Віра Петровна, це в нас Ваня, Да, це саме мінімум, ну що ні? А так по штук 8 може уходити, а без них ніяк. Це наші очі. Це очі для міну, ну, це наводка наша. Це Дорогу нам ночі показують. да, дорогу, це вони нас проводять. Ну, це, коротше, це саме, можна сказати, важливий елемент. Ведь, Ну і допомагають там стояти навіть на тих самих Да, да. Допомагають дивитися теж. Їм ж так висоти лучше бачити, той сектор який от. І ж тобі от звідси той куща подивитися, хто там лізе, а вони по нічниках собі там ще. так само, як іде наступ, от дрон завісає, все, піхота працює, вони коригують піхоту. Все, ну, без них ну ніяк. Ну. Тільки нам треба дронів чим побільше сюди. От ви не чули, тільки що по рації передавали, все, коригування завершили, молодці, відпрацювали добре. Точно, Пристрілялися, да, все відбій. Не слухай, не То все дрони коригують, куди стрілять, що стрілять. А скільки ви кажете, підписчиків маєте? 172 тисячі. Ох, ніхуя себе, попросіть дрон. Збір проводимо, збір дронів, коштів на дрони, будь ласка, люди, які не байдужі, поможіть нам виграти побистріше війну. Типа, без них не сюди. Так що, У вас немає такого і упадку? ми любимо вас і захищаємо. Дякую за молитву. У вас немає такого упадку сил, типу, через ці новини, там, стилу? Типу, Ні, взяли? через новини я стараюсь їх не дивитися, бо то хуєта, то есть, типа, то, блядь, Повно. як то кажуть, да, то просто бред собачий рябої кобили, яких колись моя вчителька називала. Бред рябої кобили, хто не теж каже. Так само і в новостях показують. Тобто, бред рябої кобили. На самом деле, вот воно, от вся ваша картина, ви сьогодні от цими очима побачили. А що саме вас злить? Ну, типу, те, що, наприклад, у нас дрони не виробляються на державному рівні. У нас БК не виготовлюється. Вже другий рік війни у нас нема заводів по БК. Ну, по всьому. Ми просимо, чого просити. Ми можемо це самі зробити. Ну, я так вважаю. Ну. Що, вже другий рік війни у нас ще наші депутати нічого там не думають. Тільки давайте. Та що ж давайте, там того заводу построїти, та хай рік часу. Ну, от, від початку, от рік часу вже би він вже б стояв, би вже виготовлював. Навіть от пару там тих маленьких, але вони працювали б, я думаю, ефективно. Ти кажеш, типу, що є вхід в армію. Да, а вихід? От зараз десь там мають вже. Фонд десь прийняли, що можна військовослужбовець, який служить добровільно, пішов в армію, який служить 18 місяців. Тобто може собі написати рапорт на звільнення, піти додому, правда, виїзд за кордон у нього заборонений явно. Ну все, вже віддихайте. Коли наступить бажання його знову піти в армію, він знову може добровільно піти в армію. Воно у нас щось той, блядь, закон якби прийняли, але, сука, ніхто його не дотримується, того закону. Ви їх приймають, а толку з того, що їх приймають. Навіть в тил відводити. Навіть відводити в тил, щоб ну, там в кожному місті ж є військова частина. Все одно ж. Я би, ну, якщо б таке, бо відслужив би 18 місяців, я би пішов би в тил би служити далі. Чому би ні там? Інваліди каліки штурмують. Да. Ви бачили, які тут дідушки ходять з автоматами. Тягають на собі по 100 кг, це з БК, з усім амуніцією, це 100 кг. Та ладно, тут калашмат висить, він важить, хоч до ніхуя броніки, блядь, 3 магазина. А то що РПС-ка в день, 8 магазинів, плюс гранати, блядь. Ми можемо показати, у вас там лежить. О, вдіньте, хочете вдіньте, випробуйте на собі. І то ще сумка, то есть, типа, і ще сумка на 3 дня, блядь, їсти, пити, блядь, в спальні, туди-сюди, як мінімум, блядь, отака хуйня. Тобто вона займає десь
Плюс 35 кг до того всього, до броніка, до РПС. Сама сумка має 35 кг як мінімум. Вчора Ну, куди оце- діду старому такої нести 60 років? Ладно, я 25 років, я можу і бігти з ним, мені то я вже привик. Я молодий в розсвіті сил. А ну не таким людям стоять в тилові, блядь, да, нехуй делать. Він буде на блокпостові стояти і, блядь, виконувати свою задачу, яку йому поставлено. І охуєнно її буде виконувати. Тобто, а піздувати йому в штурм носити, отако напрягатися. Люди змокли, змерзли, блядь, зима, морози, блядь. Міняй їх, сука, Мокрі, мокрі, деколи бувають на позиціях стоять. Двоє, 3-4 двоє, сутки. сука, троє. Мокрі, от тупо мокрі. От я 2 суток був мокрий повністю. Оце, що я висушив, це на собі я висушив і все. На Оце- собі? На собі в бліндажі я висушив. Так. Ну а як? Спальник заліз, сніг переночував. Мокрий. Я без спальника. Я взагалі сюди на сутку йшов, чуєш, а оказалося, що на троє. І я вдівся, я не брав ні спальника, нічого. Я ото, що тепло вдівся, бо я знав, що буде срака. Знаєш. Не буде потрібно. Я поки познімав. Добре. Вилазь давай. Тебе підштовхнуть? Не треба, дякую. Велике. Прискорення придам. Кіра, розкажи, як штурм Як відбувався. штурм відбувався? Явно не за таких умов, як от зараз ми бачимо картину, типу, що я бачу от той горбік, і можу розглядіти там військовослужбовця або особу, яка там рухається. Ні, то все було по зеленому, продвігалися по 2-3 метри, тобто продвинувся метрів 10. Цього купався, льошку собі зробив, помаленьку, потихеньку. Тобто, типу. Дуже важко було, ну, просувалися буквально метрами. Тобто, типу. День ми могли, тобто, типу, ну, блядь, від сили, нахуй, ніхуя собі, метрів 100 пройти також, типу, штурмануть, типу, от, посадку взяли, то пройшли, зачистили посадку, то за цілий день ми її, типу, блядь, прочищали, вона мала 200 метрів. Тобто, типу, хуй да ніхуя тої дистанції. А по факту воно так кажеться, коли притовий кущі, тобто, типу, за кущом, за деревом вже все зеленка, ніхуя не видно, а туди треба пройтися, ще бліндаж. Тобто, типу, стоїть кулемет, ти не впевнений в тому, є там, блядь, воїн, під їбаний, чи нема, то все до того треба якось розумно підійти, треба, от, типу, от, хуй його знає. То не все так просто, як то от, в фільмах показується, ай, десь там америкоси залетіли, захуярили, типу, в них все там просто в фільмі. А то на самом деле воно не так, то, блядь, складна робота і дуже, от, то треба мати нерви стальні, блядь, і яйця отакі, от, щоб то все зробити. Дякую, в укриття. І, блядь, бути обезбашеним ну не знаю, до якої степені, щоб на то согласитися. Ну все ж, ми відбиваємо свої території. Ну ти такий обезбашений. Ні, не настільки я обезбашений, я все ж з Богом, тобто, типа, я ще в своєму умі. Тобто, типа, ну, є задача, так і виконати. Ну як то в армії є? Спочатку виконується наказ, а потім обсуждається він. Тобто, типа, обговорюється, обсуждається. Ну, війна вона зараз стає більш позиційною. Так, на даний момент, я б сказав би так. Ми навчилися, тобто, типу, в нас є прогрес, в нас є прорив. Тобто хлопці, де не дивлюсь, які роти не штурмують, де що не відбивають. Бля, молодці, правда, з потерями, бо що за війна без потерь? Тобто, типу, нема ж в нас безсмертних людей. Лучше, Вас це ще блядь. не заїбало, от, війна? Типу як то, знаєте, слово заїбало. Блядь, заїбало. Ну все ж треба, стоять треба, блядь, треба відбити. І щоб потім спокійно собі можна приїхати було додому, обняти любиму дівчину, там, жінку, дітей обійняти, поцілувати їх і впевненим бути, що от нема цього постріла, що типу, прильоти, ще якась хуйта. Жити в вільній та незалежній Україні, тоді буде спокій. А такого куди? Тобто, типу, гризе сумніння, що типу, може зайти той окупант, блядь, додому до тебе прийти і щось, блядь, з сім'єю, не дай Бог, зробити. То саме страшне, і за того з'являється десь сила. Тільки мисль така, що він може зайти і зробити щось, з'являються сили, наснаги знову вийти на ту позицію, захуярити очередного піду. Просто, типу, віліво штурмануть там щось, типу. Отака це. Що значить це морфочка? Там і оберіг. Купив собі колись такі от півники продавалися цукерки. І там брілочок такий був, і от той оберіг. І тепер то мій оберіг. Не проходить. А тепер постійно за мною на виїзді. От. В неї очі добрі, в неї очі великі, вона все бачить більше, очі, ніж я. Підвищено, отак от себе пишеш, там дивишся в дирочку. Да. Бачиш, де Серйозно? О, боже мій. Єбать, війна.
я ще просісти. Самі сайде. Коротше, друзі, Олександр втомився. Каска лежить в крові нашого хлопця. Треба йти зараз дуже швидко, тому що, перше, погода плюс, тому що підмерзло. Давайте я понесу їх. А я що? Да. От. Але погода мінус, тому що стало холодно. А ще мінус в тому, що почали працювати, і нам треба дуже швиденько бігти мінним полем, не підриватися. І ще раз скажу, що дуже швиденько, щоб нас ніхто не помітив. От. Це штурмовики записати там. Ну не мене вже. Я вже самі це викрутив, це слава Богу. Ви ж не тільки журналістів возите на позиції, ще щось. Ну, звичайно, хлопців на позицію, хлопців з позиції ми замінюємо. 300-х, як це би було не гірко, і 200-х теж вивозимо. Бика, воду, все, що треба, все возимо. Всі, з чим потреби, які є на позиції, те возимо. Дуже крили не могли завести, завіз хлопців на підсилення групу. Це, і були хлопці 300-ті. Забрав 300-х. Хоч це була ніч, але десь дроном спалили. І супроводжували градом. Але все, да, якщо чи штурм, чи що, всі поїздки, всі супроводжуються, що криють. Що, панове, розбираємо каву, ёпте. Я ж кажу без черги, блядь. Красиво жити не заборониш.